Сан-Паулу – це найбагатше місто Латинської Америки, економічна столиця Бразилії, місто мільйонерів, бізнесу і хмарочосів, але одночасно це хаос, шум, пробки, бездомні, стрес і соціальна нерівність. Сьогодні я буду показувати вам обидві сторони Сан-Паулу, без прикрас, таким, як я його побачив. Почнемо з плюсів. Чому багато хто вважає Сан-Паулу найкращим містом Бразилії? Місто реально виглядає як глобальний мегаполіс. Якщо ти поїдеш в район Фарія-Ліма або Ітаїм-Бібі, Віла Олімпія, ти побачиш хмарочоси, скляні будівлі. Це не стереотипна Бразилія. Це не Бразилія в шльопках, гаваянос. Це зовсім інший стиль життя. Люди ходять в костюмах, люди їздять на дорогих авто, в красивих сорочках і платтях. Це більше нагадує Нью-Йорк, Бангкок чи якийсь інший світовий мегаполіс. Тут бізнес-центри, хмарочоси, дорогі ресторани, все переплетено, дуже багато коворкінгів. Це атмосфера міста грошей. Відчуття, що постійно хтось кудись спішить, все рухається навколо і танцює в такому ритмі, за яким важко встигнути. 87% опитаних бразильців погоджуються, що Сан-Паулу є найкращим містом для пошуку роботи. І справді, тут дуже багате місто, в якому є офісні райони. Ось сюди приїжджають люди з усієї Бразилії для того, щоб мати найкращі зарплати і найбільше перспектив по роботі. Це і айтішники, і фінансисти, і стартапери, і бізнесмени різного калібру. Це місто для амбітних людей, місто молодих людей, які хочуть пробитися, і дуже часто вони їдуть саме сюди. На відміну від Ріо-де-Жанейро, Флоріанополісу та інших популярних міст у експатів, Сан-Паулу знаходиться в 2-3 годинах їзди від прекрасних пляжів. Але разом з тим, Сан-Паулу є достатньо зеленим містом. Тут є величезний парк Ібірапуера з велосипедними доріжками, багато там бігунів є, величезне озеро, там проходить багато культурних івентів, є велика кількість музеїв і таке інше. Також в Сан-Паулу є прекрасний ботанічний сад, тому попри бетон і щільність забудови, тут багато зелені і величезні парки всередині мегаполісу дають можливість трохи відпочити, якщо в цьому є необхідність. У багатих районах також є багато дерев і приємних вулиць, деякі з них доволі тихі. Там можуть бути забудова, двохповерхові будинки, схожі на американські квартали, наприклад, багаті районі Лос-Анджелесу або резидентська забудівля в Майамі. Так, це дійсно виглядає дуже круто, але в Сан-Паулу є одна відмінність. Тут ви побачите скрізь 3-метрові паркани, велику кількість камер та колючу проволоку. Безпека в Сан-Паулу має надзвичайно важливу роль. В своїх відео я часто розповідаю про те, як бразильці класно відносяться до іноземців. Сан-Паулу є дійсно міжнародним містом, дуже дружнім до іноземців, і тут їх багато. Відчуття глобального міста більше поглиблюється через те, що на вулицях Сан-Паулу дуже багато японців. Виявляється, Сан-Паулу величезна японська діаспора, найбільша за межами Японії. Ніхто на тебе не звертає уваги, як ти виглядаєш, як ти вдягнений. Я думаю, це можна віднести до плюсів Сан-Паулу, особливо з огляду на те, що ми іноземці і, мабуть, ми дуже сильно виділяємося на фоні місцевого населення. І, звісно ж, Сан-Паулу – це нереально зручне місто для повсякденного життя. Тут є доставка буквально всього. Постійно бачиш таксі, убери, різні сервіси доставок. Шопінг-центри виглядають як окремі міста. І тут дуже зручно користуватися піксом, доставкою, різними додатками. Усе працює швидко і чітко, як швейцарський годинник. До речі, мабуть, я забув сказати, що в Сан-Паулу проживає 12 мільйонів людей. А якщо взяти всю зону навколо Сан-Паулу з усіма сателітами, то вся агломерація Сан-Паулу складає шалені 20 мільйонів людей. Уявляєте собі таке гігантське місто. І що реально здивувало, це метро. Воно надзвичайно чисте і сучасне. В метро є кондиціонери. Всі вагони, вони йдуть наскрізь через весь потяг. В метро почуваєш себе дуже комфортно, там світло, і люди там попадалися нам доволі приємні. Мені здалося, що метро працює дуже ефективно для такого мегаполіса, в якому живе від 12 до 20 мільйонів людей. Для Бразилії це надзвичайно високий рівень. Та що там до Бразилії? Якщо навіть порівнювати з багатьма європейськими містами, то в них немає метро з кондиціонером. Деякі станції метро мають такі загорожі захисні,
які я бачив у Дубаях. Це рівень світового класу. Слід зазначити, що в багатому місті, такому як Сан-Пауло, концентруються усі гроші всієї країни. Тут відкривають офіси найкращі корпорації, світові і бразильські. Тут платяться великі податки, і бізнес сюди постійно заїжджає. Підвищується ціна оренди, підвищується ціна нерухомості. І тому це місто дуже багато. Воно має багато грошей, які воно може інвестувати у свою інфраструктуру. І тут найкращі приватні лікарні, найкращі дороги, найкращі офіси, найсильніші університети і приватні школи. Місто реально відчувається багатшим за всі міста Латинської Америки, які я бачив. Але чому ж тоді багато хто ненавидить Сан-Пауло? І я зараз не кажу про хейтерів, які сперечаються все життя, що краще Сан-Пауло чи Ріо. Ні, не про цих людей. Я кажу про людей, які приїжджають сюди, мають мрію заробити, побудувати кар'єру, зробити бізнес, але в такому великому місті тебе затягує рутина, місто дуже виснажує. Багато трафіку, постійний шум, постійний рух, відчуття перенавантаження. Це місто ніколи не спить. Ритм життя може сильно втомлювати. І це не жарти. Це позначається на здоров'ї людини і на якості життя. Ні за які гроші не купиш спокою, ні за які гроші не купиш це відчуття безпеки, яке є у маленьких містечках, таких як живу я. І тому я не хейтер Сан-Пауло, мені дуже сподобалось це місто, я залюбки його відвідую ще багато разів, але, звісно, в великому місті багато кому жити не сподобається, тому що це не просто велике місто, це величезне місто. І навіть просто, якщо взяти звичні зручності, а так класно, коли у тебе є багато сервісів доставки, багато парків, і в такому великому місті ви завжди можете знайти друзів зі своєї країни, бо з 20 мільйонів людей точно є хтось із українців, правда ж? Але ж такі великі відстані в цьому місті, що ви навряд чи будете часто бачитися. І люди часто живуть у своїх районах і рідко їздять кудись далеко, бо багато часу йде на дорогу, важко припаркуватися, майже неможливо припаркуватися безкоштовно, і ціни на парковку постійно зростають. Крім того, місто вживає деяких заходів, щоб не допускати деякі автомобілі в деякі дні, в якісь райони. Ну, наприклад, якщо у вас номерний знак закінчується на цифру 8, то ви можете заїжджати в центр міста по середах і п'ятницях. Це до прикладу. Але навіть якщо ви поїдете на метро або на автобусі, це сполучення, воно може забирати години життя. Ви можете жити в передмісті Сан-Пауло, там буде більше спокою і менше криміналу, але ж все одно ви будете втрачати дуже багато свого життя на всі ці поїздки. Ну і тільки сліпий не побачить, яка велика соціальна нерівність між людьми, які живуть у Сан-Пауло. Контраст між районами просто шокує. Буквально проїжджаєш пару станцій метро і за декілька кілометрів від Luxury District, від району супербагатих людей може бути зовсім інший світ. Світ бездомних, світ наркоманів, світ занедбаних вулиць, сміття. Місто виглядає дуже нерівним. Ну і, звісно, від цього ж іде відчуття небезпеки. І саме тому ми бачимо багато парканів, багато камер, багато районів, які ховаються за великими воротами, із яких багато хто, мабуть, не виходить місяцями для того, щоб відчувати себе в повній безпеці або в ілюзії безпеки. Навіть коли всюди є охорона, всюди є камери і електричні паркани, все одно багато людей уникають ходити пішки, і замість прогулянок у людей культура Uber, тому що припаркуватися неможливо де, і краще взяти таксі. Таким чином, місто живе в режимі постійної обережності, незважаючи на те, скільки у тебе грошей, ти не зможеш собі дозволити пройтися вечірньою вулицею, принаймні не у кожному районі. Також багато хто називає Сан-Пауло некрасивим містом або сірим. Дійсно, незважаючи на те, що в місті багато графіті і багато муралів, але лише деякі райони мають історичну архітектуру. Більшість – це забудова в стилі Латинської Америки. Є дійсно красиві архітектурні сучасні будівлі в центрі, але це декілька районів. А так все дуже щільно забудовано. Іноді місто виглядає візуально перевантаженим, особливо через дроти, які висять скрізь.
все з бетону, все так хаотично трохи. Це дійсно не виглядає як картинка з Копакабани або Флоріанополіса чи островів біля Парачі. Я не гуляв фавелами і старався досліджувати більш-менш безпечні частини міста Сан-Паулу, хоча я був і в достатньо таких слизьких місцях. Але я б гуляв сам і відчував себе вдень доволі комфортно. Але це не для всіх. Я думаю, саме тому багато хто не сильно любить це місто, тому що в тому самому штаті Сан-Паулу є велика кількість міст, які не мають фавел, які виглядають значно спокійнішими, мають менше проблем з трафіком. І, до речі, якщо подивитися список найбільш безпечних і найбільш заможніх міст Бразилії, то там ви знайдете дуже велику кількість внутрішніх міст штату Сан-Паулу. І, можливо, якщо вам подобається цей штат і ви хочете жити в ньому, слід просто глянути на інші опції, не вибирати столицю штату. Отже, чому ж все-таки люди їдуть у Сан-Паулу? Я думаю, це очевидно, це найбільші можливості по бізнесу, по роботі, по навчанню. Це енергія міста, яка вабить особливо молодих людей, амбіціозних, які хочуть чогось досягнути в житті, які хочуть зірвати зіроньку з неба, і вони їдуть в найбільш успішне, найкласніше, найбільш амбітне місто, в якому можна знайти будь-які сервіси, будь-які послуги і запропонувати щось цьому світу, де можна знайти роботу на міжнародну компанію і де можна вибитися, так би мовити, в люди. У Сан-Паулу постійно відчуття є, що саме тут щось відбувається. Місто може виснажувати, але одночасно воно затягує. Місто Сан-Паулу – чудове місто, одне з найбільших міст у світі і найбільше місто у Бразилії. Місто Сан-Паулу мені дуже сподобалося, незважаючи на те, що я невеликий фанат міст, але тут відчуваєш себе дійсно в якомусь такому чудовому місті, в якому є все, доволі комфортно гуляти, проживати. Не знаю, як вночі, але вдень відчуваєш себе комфортно. Я відвідав дуже багато районів, я не був в найбільш жестякових районах, і хоча я був у центрі, але на відміну від інших міст Бразилії, в центрі Сан-Паулу немає фавел, і тут дуже спокійно, красиво, дуже багато висотних забудов, класно працює транспорт, багато плюсів. Я дуже задоволений цією поїздкою. Сподіваюся, вам також сподобалася прогулянка містом Сан-Паулу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Попереду дуже багато всього цікавого. Всього вам найкращого, миру, добра, щасливо!